Всім привіт! Друзі, хочу зробити для матководів таку маленьку рекламку, бо, дивіться, зараз розгружаємо машину. Були ми недавно, якщо ви пам'ятаєте, на заводі Тетра в Харкові, на пасіці Харченка Олександра. Ми з ним замовили на водних хлопців з Дніпра, які виготовляють, працюють з пластиком, вони роблять кліточки, ну все з пластика для бджільництва. В принципі, я залишу в коментарі ссылку, посилання на їхній сайт, де можна подивитися і ціни, і все, що вони виробляють. Так от, замовили ми кліточки для матководства, тому це відео буде більше таке цікавим і потрібним матководам. Кліточки пересилочні для відправки маток. Зараз я вам покажу, ось замовив собі. Ми взяли з Сашкою, замовили велику кількість, тому нам, звісно, була знижка, бо це була оптова ціна. І це ми купили, а там в мене в машині, я зараз вам покажу, є ще ці, як їх, вироби з пластику. Ми їх не купляли, тому нам їх виробник просто положив, для, щоб ми подивилися на них. В принципі, щоб їх прорекламували, показали, вірніше, не то, що прорекламували, хоча вийде, що це реклама. Багато кому буде це потрібно, бо хтось шукає, де купити там решітки і так далі. Або давай, Таня, я зараз віднесу і, в принципі, покажу. Так що, Таня, поки подожди. Так, Таня, ти знімаєш? Угу. Витягнути. У нас тут, о божечки, у нас тут всього так багато в машині, що потрібно дуже багато. Так. О, зараз якраз достану. Так, друзі, Танюшка. Дивіться, друзі, багато хто з вас не любить рекламу, це все зрозуміло, але завдяки рекламі ми знаходимо ті речі, які нам потрібно. До прикладу, хтось із вас дивиться, скаже, мені це не потрібно, навіщо ти рекламуєш? Скажеш, от, а хтось інший, до прикладу, шукає, дивіться, шукає, наприклад, кормушка. Кормушка, тобто хлопці роблять з пластику, помимо, от мені дуже цікаво було, бо я користуюся лесонівськими кліточками, я зараз вам для порівняння їх покажу. А ще ось такі речі, які дуже цікаві, до прикладу, годівниця, яка всередині там, з перегородочку, я не знаю, наскільки літрів, це я не купляв. Друзі, це мені відправили для того, щоб я подивився, щось мені знадобилось. От мені дуже цікава годівничка. На шестирамочники. Ось хлопці відправили, це я вам покажу. Ось таку годівничку, да? Це мені потрібно, наприклад, вона для матководства. Тут можна рамочку вставити, зробити або прививочну рамку, або от в моєму випадку тут трутову дуже добре будуть відтягувати. Так, що у них ще є? Оця годівничка дуже цікава мені. Бачите? Тобі добре, Таня, видно? Так, я показую. Ні, ти камерою не крути, бо воно там все і так знімає. Тобто є такі речі, які дійсно хтось шукає. І я вам скажу, доволі такі якісні. Дивіться, хтось шукає решітки. Ось в Дніпрі хлопці роблять решітки, щось схоже на Нікот. Вони й казали, що це аналог Нікота. Ну, дивіться, воно це звісно, не Нікот, але я б сказав би, дуже-дуже близько схожі на Нікот. Але ми будемо це все робити і дивитися в практиці, бо, дивіться, я не проти Нікот, мене влаштовують, ми користуємося Нікотом, але якщо ціни гірші, а коштують дешевше, то чому б їх не використовувати? Це все ми будемо пробувати самі. Це я буду, бо я хлопців попросив, щоб вони мені прислали, що вони виробляють. Що виробляють, щось мені знадобиться і щось дійсно не знадобиться. Ось, наприклад, я знаю, що вони виробляють прополісну решітку. Особисто мені вона не знадобиться. Я користувався польськими решітками для збору прополіса, але мені воно не підійшло. Але хлопці відправили, щоб я... От, наприклад, вам показав, хтось шукає, можливо, це. Вона, дивіться, на дворі зараз холодно, все воно крутиться, змикається, тобто вона м'яка. Але
комусь вона потрібна, комусь ні. Ось така решітка. Так, що у нас тут ще хлопці прислали? Ось роздільні решітки білі. Це Дніпропетровськ, їх також шукають. Багато хто. Це вже з білого пластика, не знаю, як він називається. Зовсім не такі, як ось нікотовські, типа нікотовські. Але також є ось такі білі. Ціна, друзі, за ціну я не скажу вам, я не знаю за ціну, бо я їх не купляв. Кажу вам відверто, це хлопці прислали, щоб я подивився і вам показав. І ось на десятирамочники. Це ми все будемо... Оці я знаю точно. Гарні решітки, багато хто ними білими цими користується, але багато не знає, де їх взяти. Якщо відверто, я сам не знав, на виставках бачив, а тепер я знаю, хто це виготовляє, тому у нас в Україні є виробник. Так, ось такий пилкозбірник, звичайний. Якщо відверто, він мені не підходить, бо ми робимо доні. Так, ось, до речі, комплектація. Ну це все для теста і щоб вам показати. Це можна комусь подарувати. Ось великий пилкозбірник. Тож такий же все таке, тільки більший. Не знаю, як воно в роботі, треба буде дивитися. Я знаю в роботі ось оцей пилкозбірник. Друзі, у мене ось такий є. Дивіться, роблять хлопці щось схоже з турецьким дном. Ось таким. Ну, саме подібне, так? У мене є турецькі дні ще, пластикові. Але тут у цих хлопці зробили трошки по-іншому, з отаким великим лоточком. Він набагато більший, ніж у турків. Бачите, як воно? Набагато краще. Але треба пробувати. Особисто колись на виставці мені давали самі оці пилкозбірники. Вони в мене є, десь там у хатинці. Вони є, я пробував, різав, мені вони не сподобались, знаєте чим, не роботою своєю, вони працюють, збирають, а тим, що мені прийшлось самому робити дно, в днові вирізати під оцей пилкозбірник, а тепер хлопці зробили вже готове дно. Дно, сітчате дно, пластикове, з пилкозбірником. Ну, в принципі, оце ми попротестуємо. В принципі, дно протестуємо. Це таке як турецьке, але більший люток. Так, що у нас ще тут хлопці нам дали? Це в кормушку. Десь я кинув ось ці лоточки. Кидаються поплавки. Ну, це звичайні ці. Бджоловидаляч. Так. Це прилітка. Ось сюди вона, дивіться. Ось сюди прилітка. От прилітка мені подобається, подобається. Мені вона подобається тим, що вона тут вода не буде затримуватися. І бджоли дуже добре будуть заходити. Приліточка прикольно зроблена. Оце кормушки, напевно. Так. Я ними не користуюсь, але... Танечка, ти зблизька показуй, бо так воно не видно буде. В принципі, оце такі кормушки. Ну, я не користуюсь, це в принципі для того, щоб показати вам. Бо хлопці казали, ми отримуємо, пришлють нам все, що вони роблять. Так, ось знову ж таки, так, це поплавочок знову сюди, в кормушку ось. Таня покаже, бачите там, друзі, в кормушці. Ти камерою, зайчик, не крути, бо воно буде крутитися. Камера повинна рівно все розділити. Ну і оце, дивіться, ось маленька прилітка, доволі класна. Це, друзі, під шурупчики, отак на вулик. Оце вулики отак вішати, диви. Оце класно. Оце мені подобається. Маленький і великий. Оце прилітки бомба. Так, це що мені потрібно, мені самому сподобалось. Це кормушка мені потрібна, ось Таня. Пилкозбірники мені, в принципі, не потрібні, але вже раз прислали, ми їх протестуємо, щоб хлопцям сказати відгуки. Так, і що у нас тут ще є? Ага. У нас ще є ось така так сама ройчик. Друзі, ось ще є така велика кормушка. За цю я не бачу. Тут всередині є такі ці, як їх, ступеньки, щоб бджоли не топилися, ходили, ну, зацеплялися лапками. Ну, це така побільше кормушка. Не знаю, скільки туди влазять. Ну, в принципі, це ми все будемо використовувати, пробувати, тестувати на пасіки. Ось такі плотики пластикові.
Так, і все, більше нас там нічого нема. Оце таке нам прислали. І ще ось є, друзі, Таня, йди дивись. Оце теж цікаво. Хлопці роблять отакі аналог, не аналог, хоча це вони самі роблять, бігуді, які по якості, я вам скажу, краще навіть, чим китайські з Аліекспреса. Бо я купляю з Аліекспреса, дивіться, є цоколя, все плотно так, диви, класно. Диви, так класно. Я навіть не очікував. Цоколя, тримачі. І навіть є мисочки у хлопців, роблять мисочки. Ну, за мисочки треба тестувати. Це треба, щоб у них замовити велику, більшу кількість. Ну, хоча б на прививочку і на рамочку зробити з них рамочку. Три штуки нічого мені не дасть, це так, щоб подивитися на якість. А в роботі треба пробувати, щоб сказати свій, так сказати, відгук. Відгук. Більш коректно, потрібно попробувати його в роботі. Ну, тим не менше, хлопці, дивіться, це відео у нас вийшло рекламне. Ображайтесь, не ображайтесь, хтось оце шукає. Навіщо замовляти в Китаї і чекати місяць-два, прийде чи не прийде, якщо ось в Україні, у нас в Дніпрі роблять ось такі якісні речі. Вони дійсно якісні, це я вам кажу 100%. Ну, звізда, кому потрібна? Пильцезбірники. Так, це мені не цікаво, це теж, в принципі, оце мені цікаво, решітки роздільні, оці і оці, жовті, це прям нікот, от прям видно, що якість, без заусенець, без нічого. Так, це є, і що у нас іще, кормушка потолочна, в принципі, цікава, така, пластик дебелий. Будемо тестувати, оця кормушка мені цікава. Решітка мені не цікава, але вона, друзі, комусь може із вас бути цікавою. І дно. Дно, в принципі, прикольне, треба буде подивитися по ціні. Ціну не знаю, все на сайті, друзі. Не скажу вам за ціну, не буду обманювати вас, не знаю. Так, і ось, дивіться, класна кормушка. Оце дійсно класна. Ми з Сашою Хаченком розмовляли, що навіщо в сім'ї, в шестирамочнику, в сім'ї використовувати заставну, коли ми сюди на одну сторону клеїмо фольгоізол, або навіть пінопласт, ну краще фольгоізол, і буде віддавати тепло, і ми ставимо вулик, і бджолки тут буде тепло, і сразу ж, виходить, заставна, якби, і кормушка в гнізді. Тим більше, що вона по розміру як рамка. Оце тема класна. Тому, друзі, рекомендую, це 100% класно. Одне тільки треба об'єм буде поміряти. Ну, це для матководства мені потрібно. Це я точно буду таке замовляти. Кормушку. І льоточки класні. От льоточки теж бомба. Так, це я вам показав, друзі. А тепер ми, у нас затягнулося час. Зараз я розгрузю машину і для порівняння вам покажу кліточки. Все, Танечка, ставимо на паузу, поїхали. Так, друзі, зараз візьму нозочок, кормушечки для кормління бджіл, бачите? Тут у мене кормушечки Apex, мої донні пилкозбірники, мікронуклеуси десь там стоять, занесені, почищені. Так, тут у нас ось ці, що я отримав від хлопців, покажу вам по-швидкому свої закрома. Біхау 145 корпуси вулики. Вощина десь там, знизу вощина. Так, рамочки тут у нас. О, це, до речі, питали багато хто ці яких, де шланги брав. Мені Олександр Пасічник допомагав, він купляв на Барабашова в Харкові і мені відсилав, тому дякую Сашки. Ну, це мої тут газонокосілки. Так, друзі, о, мука, дивіться. Хочу вам показати, мені якраз замовляли муку, оце останні відрочі, два в мене їх, отака мука у нас для пилку, для цього, для канді і так далі, це треба забрати на Полтаву. Так, хотів же я вам все-таки, друзі, показати швидко, ось я розгрузив кліточки, коробки стоять, і ось зараз візьму лисонівські, які-небудь, хоч ці, а де тут в мене, о, ось є відкриті.
Це у нас такий блок, прям блок вийде. І десь ось візьму кліточки, які я отримав. Можливо, на вулицю краще винести. А давайте я винесу, друзі, вам на вулицю. Так. І тут видно, в принципі, на вулиці трошки на вулиці буде краще. Так. Так. Однією рукою незручно. Десь мої помічники там скандолять, кричать. Так. Це кліточки, друзі, які ми купили з Сашою Харченко у хлопців на сайті Пчолкін Дом. Так, є. От таке буде рекламне відео. Дивіться, це кліточки, наші українські Дніпро. Ось такі кліточки. Все, якість суперова. Ми просто замовили дуже багато. Якщо відверто, десь близько 20 тисяч. Щось таке. Але ну, я вже до цього затарився лисонівськими отакими. У мене там, якщо бачили, в ящиках. Так, дивіться. Оце наші українські. Все класно тримається. Трошечки, якби чуть-чуть трошечки мутнувати саме стекло. Але, друзі, це не стекло, яке може лопнути, як ось, наприклад, у лисонь. Тут пластик. Хоча мені лисонь дуже подобається. Це пластик, який не лопається. Ну, це зверху стекло. А все, дивіться. Оце лисонь, а це Україна. Польща, Україна. Тут стекло жовте є. Ось дивіться, є. Ось це лисо. І візьму декілька. Десь тут падає. Тут ось зелена таке. Червоне, зелене. Тут жовте, червоне. Стекло тут жовте. Тобто це лисонь, а це ось Україна. А тепер, друзі, скажіть мені, навіщо мені купляти лисонь по 3? 3,50, як останнім, так як багато брав, 4 і навіть 5 гривень лисонь. Коли у нас в Україні є ось такі кліточки. Копія лисонь, але не копія. Це навіть буде краще. А краще тому, що це буде своє домашнє українське. І навіщо піднімати цю. Це буде, це нема антиреклами лисоні. Вони класні кліточки, але з точки зору підтримання українського виробника краще купити своїх домашніх хлопців. І дійсно купити, ну, кліточки, друзі, якісні. Кажу вам відверто, чесно, ніхто нам за кліточки не платив, за рекламу не платив. Оте тільки, що нам прислали оті безкоштовно, що я вам показував біля машини. То прислали для огляду, щоб ми подивились, протестували. І якщо є можливість, прорекламували. В принципі, ми його і показали вам. А кліточки – бомба. Ось я вам наглядно. Не буду нічого вам розказувати. Лисонь – Україна. Все. Ціна, якщо береш багато оптом, дуже-дуже цікава ціна. Скажу вам відверто. Оце якось так. Все, в принципі, друзі. Це я вам показав таке відео. Як завжди, сумбурне, але як є, так і є. Без фільтрів і без всякого підготовки. Якось так. Ну, а це мої закрома. Все, друзі. Кому цікаво, в коментарі, а може навіть в описі під відео, я залишу сайт, де ми брали в Дніпрі контакти хлопців, які роблять з пластику для нас отакі класні речі. Отакі кліточки, які, вважайте за рекламу, не вважайте, дійсно якісні. Якісні, тому не бачу сенсу підтримувати поляків. Хай поляки краще купляють у нас, якось так. Все, друзі, бажаю всім успіху. В коментарях будуть всі посилання і контакти. Все, всім пока. Вон мої. Пока! Пока! Все, друзі, пока!